будем чем-нибудь другим заниматься. Только я, честно говоря, хз, чем мы будем заниматься, потому что игры я все уже перебрал, а идей больше нет. Поэтому подумаем еще над этим. Поэтому все, давайте. Всем спокойной ночи. Еще увидимся. Удачи, всех благ. Всем пока-пока. Здравствуйте, дорогие друзья, я новый ведущий шоу «Пошел нахуй», Леонид Гинденштейн. Если вы дохуя умные и вы хотите вступить со мной в дискуссию, то у вас есть шанс поучаствовать в моем шоу. Достаточно высрать свою анкету на сайт телеканала КамТиви, и вы окажетесь в студии шоу «Пошел нахуй». Якся маєш, нігер? Хочеш попиздіти? Набери мене та потеревенемо, лярво. Агов, телепню! Що ти там мерзеш про мене? Ти звідки сам? Сотні нігерів чекають на твій клятий дзвінок та всі готові поставити тебе на місце прямо зараз. Тобі ні до кого доїбатися? Тоді скоріше дзвони цим покидькам! Гей, є про що побазікати? Що? Мені срати на твій артроз! Найжорсткіші нігери планети готові в будь-який момент підняти слухавку. Накачені нігери. Темні нігери. Негри-азіати. Білосніжні нігери. Смокчи мій хуй, курво! Йди нахуй! 1-2-1-3, 3-7-3, 4-2-5-3. Тільки набери мене, нігер, і відвідаєш макогона! Німі нігери. Класичні нігери, нігери-нацисти, таємничі нігери, божевільні нігери, собаки-нігери, нігери-євреї. Якісь нікчеми дзвонять мені у шабат, маленький пришелепкуватий нігер. Тобі краще прийти сюди та показати трохи поваги, поки ми з усією синагогою не відлупцювали тебе, йолоп. Нігери доїбуться! Дзвони зараз. 4.99 за хвилину. Не верите своим глазам? Тогда приходите и два этажа смешных цен посетите. На первом этаже для вас широчайший ассортимент обуви и текстиля, а на втором разнообразная одежда для взрослых и детей. Магазин «Смешные цены». В два раза больше выгодных покупок. Ишим, Республики 97. Территория базы «Монолит». Ежедневно с 9 до 19 часов. О, здравствуйте, Павел Сергеевич! Здравствуйте! Мне как обычно. Вот-вот, только что с грядки. Большой, наливной. Не-не-не-не-не, Павел Сергеевич, я не понял. А почему он мокрый? О, извини, гость дорогой, перепутал. Ага, Павел Сергеевич, эдакий вы хитрюга. Кабачки в смазке – народное блюдо с Мазовска. Вазелин, ВД-40, на любой вкус. Некоторые хозяева не гнушаются и топленым салом.